вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі програма «На часі. Як допомогти українській армії?» – тема сьогоднішньої розмови. І гість студії – отець Віталій Козак, синкел Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Тож відомо, що церква наразі активно підтримує армію. Розкажіть, будь ласка, скільки вдалося зібрати коштів, як їх використовують? Чи при управлінні Тернопільсько-Зборівської єпархії організований від самого початку був такий військовий фонд, ми його назвали, тобто коли з'явилися перші звернення про потребу допомоги. І очевидно, тоді ми поставили собі запитання, як ми можемо оформити цю допомогу. І з благословення владики митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія був створений цей фонд. Наперед зазначу, що фонд не потребує, ми не тратимо на нього жодного утримання, тому що він є цілком волонтерський. Отже, звичайно, що курує роботу фонду сам єпископ. Окрім цього, я безпосередньо є розпорядником фонду. І крім цього, єпархіальний бухгалтер є автоматично бухгалтером фонду. Отже, то не означає, що якісь кошти йдуть на утримання цього фонду. Фонд фактично є безкоштовний, і ми не тратимо жодної копійки на його утримання, щоб було зрозуміло від початку. Крім цього, з'явилися різні такі звернення від військових частин, де ми пересікалися з командирами. Це 4 місяці тому розпочалася ця співпраця. Очевидно, що в сьогоднішній стадії вона є вже значно налагодженіша, але тоді це були початки, і це почалося навіть не в Тернополі, але на полігонах поблизу Києва, в Нових Петрівцях, де формувалися перші батальйони добровольців, які записувалися в Національну гвардію. Навіть з нашою Національною гвардією, з командирами Національної гвардії Тернопільської, ми познайомилися фактично там. Це був полігон, де проходили тренування ці перші батальйони під керівництвом генерала Кульчицького, світлої пам'яті, який загинув в цьому прикрому випадку з гелікоптером. І він, зокрема, був особою такою дуже відкритою до волонтерської праці і до співпраці. З того часу почали поступати різні звернення. Ми самі вишукували потреби, в чому військові мають найбільшу потребу, чого найбільше потребують. Скажу так, що в різних періодах ці потреби не були одинакові, не були ті самі ідентичні. Тобто, якщо, скажімо, на першому етапі ми займалися більше, скажімо, військовою амуніцією, чого не було тоді в підрозділах повністю, то сьогодні є інші акценти, які є поставлені. І, скажімо, йде мова про точне обладнання і просто і багато речей, скажімо, втратило вже актуальність, наприклад, звичайно, бронежилети, наприклад, чи інші речі, пам'ятаємо, декілька місяців тому був великий ажіотаж довкола цього. Ну, сьогодні вже, принаймні, більше чи менше є забезпечені бронежилетами наші військовослужбовці. За той період, завдяки старанням священиків, а також вірних Української греко-католицької церкви Тернопільсько-Зборівської архієпархії, сума, яка, є витрачена, перевищила вже 500 000 гривень. Це якщо рахувати кошти пожертв вірних. Окрім цього, звичайно, велика маса, скажімо, продуктів харчування і, речей, які доставлялися пожертвовані людьми. Ну, очевидно, тут це перевищило більше, як, скажімо, 25 тонн, я думаю, продукції, якої ми надавали спочатку на полігони тренувальні, потім в різні військові частини. І фактично до сьогоднішнього дня, де є така потреба, хоч також вже така гострота з продуктами сьогодні в військових частинах не стоїть. До речі, тиждень тому, приблизно, не пригадую точно, два наших священники з Борівщини доправили ще гуманітарну допомогу Тернопільському батальйону «Збруч», який знаходиться на військовому чергуванні на східних рубежах. І, зокрема, я цікавився, розпитувався, чи добре є забезпечені
наші солдати харчуванням. І оці сказали, 3 дні прожили з ними, разом харчувалися. Разом з ними сказали, що наразі якоїсь такої потреби кричущої нема з продуктами харчування. Кажуть, зараз наразі є проблема з постачанням води на території, де відбуваються військові дії. То є вічна проблема, тому що, по-перше, то є, значить, зони іншого клімату, так, і де такої води доброї немає так багато. І тому так само ми, коли оці їхали туди відвідати наших військових цього Тернопільського батальйону, то вода також була одним з таких продуктів необхідних, дуже багато її взяли. І вдалося загрузити таку довжелезну машину 12-метрову всіма продуктами. І так, що тих продуктів, які люди дуже радо жертвують, дуже радо носять, так, що аж було забагато, і тоді ми мусили перенаправляти людей, просто не могли вже більше взяти, перенаправляли їх в волонтерські склади, які є у Тернополі, тут, зокрема, на території ринку Галанд, значить, де волонтери збирають продукти. І зараз, зокрема, деякі священики також зібрали вже продукти, отже, то ми їх надаємо вже волонтерам, щоб не формувати цього складу. Ну, крім того, зараз є утрудненість з рухом. Це не так, як на першому етапі було, що можна було їхати будь-коли, будь-куди. Тоді, фактично, а тепер, значить, трудніше доставляти є. І це природно, що є контроль за цими зонами, що, значить, треба використовувати ці волонтерські маршрути, які є напрацьовані, де задіяні люди, які знають, які були, які мають контакти з особами. Розкажіть, як доправляєте допомогу, оскільки відомо, що автомобілями із західними номерами західного регіону небезпечно їхати на схід? Тобто краще би прокоментували то волонтери, властиво, тому що я переважно займаюся допомогою, співпрацюючи з військовими частинами, які знаходяться тут в Тернополі, або знаходилися, коли формувалися тут в Тернополі. Це 3 таких великих частини, основні, скажімо. Значить, батальйон Збруч, батальйон Тернопіль і військова частина 3001 Національної гвардії України. Крім цього, також надавали ми допомогу окремим виходцям з Тернополя, які несли службу в Бродівській авіабригаді. Географія дуже широка. Скажімо, якщо йдеться про точкові допомоги, такі, скажімо, коли не йде мова про забезпечення цілої частини, але про допомогу конкретного обладнанням, конкретною амуніцією певному числу військовослужбовців, то не можу перераховувати на всі ці частини, де вони служать. Ну, зокрема, це є частини, які несуть бойове чергування, і відповідно також не є доречно поширювати ту інформацію дуже, скажімо, широкому загалу, щоб вона не була використана. І ми навіть не вимагали від них якоїсь такої звітності, розуміючи ці обставини, що нема такої можливості в тих обставинах. Якщо жителі області хочуть допомогти армії через церкву, як їм бути, куди звертатися? Ну, я скажу так, що церква була, так би мовити, на зорі цього волонтерського руху, тому що церква мала вже структуру, яку просто використала, тобто для допомоги військовим. Просто переформатувала цю допомогу, яка збиралася, і використала це для війська. Потім з'явилися інші волонтерські рухи. Ну, але то не означає, що то є якась конкуренція. Навпаки, чим більше, тим краще є, і можна добре співпрацювати, що і відбувається на даному етапі. Тобто, звичайно, що ми не маємо ресурсів, як я обмовився вже на початку, що ми не витрачаємо якихось коштів для отримання цього фонду. Тобто це є тільки допомога, збір, організація допомоги і направлення допомоги. Звичайно, що ми готові використовувати волонтерів, які є. Тобто церква не набирає волонтерів, волонтерські організації є самі по собі. Церква просто співвідноситься з ними, зідзвонюємося і, так би мовити, скажімо, використовуємо вже структури
скажімо, волонтерські, які існують, які працюють, на мою думку, досить успішно. Відомо, що молодь наразі активна, допомагає армії, як молодь греко-католицької церкви долучається? Ну, гарна збірка була, значить, в цю неділю, минулу неділю, в Катедральному соборі непорочного зачаття в Тернополі, коли молодіжна організація, котра функціонує при Катедральному соборі «Іскра любові», зібрала пожертву і волонтерський збір продуктів для військових. Дуже гарно відгукнулися тернополяни, жителі міста, люди. Люди взагалі на ті теми є дуже відкриті і, так би мовити, дуже мають бажання допомогти своїм внеском, посильною такою допомогою. Які потреби є в армії української? Ми підготували сюжет, пропонуємо переглянути. Жителі Тернопільщини активно допомагають українській армії. Військову амуніцію, яка куплена за пожертвувані кошти, медикаменти та їжу, відвозять солдатам волонтери. Допомагаючи бійцям, які воюють в АТО, ми намагаємося це робити безпосередньо самі, возячи цю допомогу на схід країни. Таким чином це дуже сильно допомагає нам вивчати безпосередньо самі потреби бійців, чого їм найбільше вистачає, побачити тих хлопців, які воюють, поспілкуватися з ними, і таким чином ще й запалитися тою ідеєю і зрозуміти, що ту справу, яку ми робимо, насправді на сьогоднішній день найнеобхіднішою. Вона є першочерговою і вона перекриває всі інші справи, оскільки 100% доля України зараз вирішується на Сході. От. Це вже була, якщо я не помиляюся, третя наша поїздка, де ми безпосередньо їздили, передаючи цю допомогу. Хлопці вже безпосередньо дуже близько знаходяться біля терористів і перебувають в зоні артилерійського обстрілу. От. Тому я не буду повідомляти, де вони безпосередньо знаходяться, куди нам довелося поїхати. Але їздити стає все набагато складніше. Чим більше наші хлопці наступають, цим це стає небезпечніше. І це видно по тих жертвах, які зараз несуть бійці на сході України. Поїздки волонтерів небезпечні. Їхати автомобілями з номерами західного регіону до зони, де відбуваються військові дії, ризиковано, кажуть представники самооборони Майдану Тернопільщини. Відтак, спочатку допомогу солдатам доправляють до Харкова, звідти везуть на схід. Благополучно ми доїхали і до міста Щастя, яке де побували на базі батальйону «Айдар». Звичайно, поспілкувавшись, побувши в цьому середовищі, десь така впевненість в тому, що перемога буде обов'язково за нами. Їжі у солдатів наразі достатньо, кажуть волонтери. Однак є проблеми з водою. Проте матеріальні речі не найбільше хвилюють військових. Питалися їх, чи треба вам ще продуктів. Не кажуть, нам зараз потрібна інша їжа. Їжа, яка допоможе нам вижити і перемогти, щоб це швидше закінчилося. Я був вражений. Людина, яка приїхала тільки що з передової, знайдеться в тих порохах, втомлена, і знову повертається колоною в те саме місце. І він говорить про речі, які є набагато важливіші і набагато цінніші в житті людини. Говорить про духовні потреби, про потреби підтримки духовної, молитви, благословення. І вони дуже багато моляться. Насправді наші воїни є дуже, дуже релігійні. Я не знаю, якщо б ми так всі в церквах молилися, як моляться наші воїни на передовій, то ми б стали вже святою країною і все б у нас було в порядку. Цю війну перемагають солдати, всі інші лише долучаються, каже отець Іван Гуня. На території, де відбуваються військові дії, наразі не вистачає лікарів і транспорту. Тож бачимо, що не лише матеріальні речі хвилюють наших солдатів, але й духовні. Як духовно підтримати українську армію? Ну, перш за все, молитва, яка є ініційована в церкві за армію, і це є пріоритет, це чуємо в наших храмах, це молитва щоденна, молитва цілої церковної спільноти, яка молиться за наше військо, за їхнє здоров'я, за те, щоб Бог їх беріг. Окрім цього, звичайно, що важливі є відвідини, от, зокрема, такі, як ми щойно бачили, чули отець Іван, який часто відвідує багато інших священиків, також отець Тадей Зборова,
отець Степан. Вони також відвідують наших військовослужбовців і відвідують не так на декілька хвилин чи на декілька годин, а навіть на декілька днів залишаються просто, щоб побути. Очевидно, що солдати бачать, що вони не є байдужі. Знаю, що отець Іван скоро також направиться, от з понеділка буквально відвідає наших військових. Окрім цього, радує те, що з'являються вже військові капелани, які є постійно солдатами там і можуть гарантувати цю постійну, неустанну таку духовну підтримку. Зокрема, це можу сказати про наш батальйон «Збруч» тернопільський, який ми згадували вже його попередньо в передачі. Отже, він має принаймні отця капелана, який є постійно з ними. Зараз знаходиться на місці їхньої дислокації, і там його також місце постійного перебування. І на завершення нашої розмови розкажіть, як залишитися християнином у цей важкий час для нашої країни, у час, коли є різні настрої громадян України і щодо наших сусідів, оскільки відомо, що Біблія нас навчає любити і молитися за наших ворогів. Тож як бути християнином? Ну, то питання дуже глибоке і дуже правильне, яке ви задали. Але я би навіть дещо перефразував трошечки його. Тому що, скажімо, аспект християнський прощення, він десь виникне згодом. Зараз, на мій погляд, є інша проблема. І проблема ця полягала в тому, що деякі люди в нашому суспільстві не хотіли би приймати цієї реальності війни. Тобто втікати від тої проблеми, сказати, що це десь там, на сході, що це не тут, що нас це не стосується, що ми можемо робити таку певну фінту, не зауважувати, що це відбувається. І така позиція є неправильна. Чому? Тому що християнин має називати речі своїми іменами. Тобто, якщо це є війна, це може бути страшно, це неприємно, але реальність є така, і з нею треба рахуватися. І, очевидно, важливо є така самокультура в тому випадку. То не, що хтось має когось повчити, як поводитися, так, щоб того не можна, чи це є заборонено на цей час. Це воно має бути вродженим почуттям, яке би само по собі виникало, але, на жаль, не завжди то бачимо, так? Коли, наприклад, десь розуміємо, що ми знаходимося на похороні, якась з'являється особа, яка веде себе зовсім невідповідним чином, нас то дивує. Так? Ну, і багатьох людей сьогодні також дивує, найперше, то, що якусь таку невідповідність тому станові, в якому ми знаходимося, бачимо в суспільстві, спостерігаємо. Це є, як на мене, неправильно, тому що завжди людина сама собі має бути таким внутрішнім регулятором і розуміти, що є доречно в певних обставинах, що не є доречно. І того не завжди бачимо, на жаль. І тому це бажання, з одного боку, я розумію, втікти від дійсності. І тоді легше не бачити цієї проблеми, сказати, що вона не моя, мене не стосується. Але це є самообман, то не є християнська позиція. Тема цього стану, в якому знаходиться Україна, вона в церкві є. І ми акцентуємо на цій темі. Тобто мусимо здавати собі рахунок, що так є, що дійсність є така. А отже, ця тема є присутня на щоденній молитві в кожній парафії нашої церкви, коли після літургії на заклик блаженнійшого вже довгий час наші вірні спільно моляться за мир в Україні. Це відбувається щодня. І це ще раз наголошує, що цей час, який переживаємо, він є особливий час. Він має свої особливості, хоч і неприємні, але з якими мусимо рахуватися, не можемо втікти від них. Ще є таке поняття, у деяких громадян України з'являється почуття ненависті до сусідів наших. Як позбутися цього почуття? Ненависть з'являється там, де є брак любові, тому що це є антипод любові, розумієте? Тобто, якщо любові немає, то, звичайно, що вона замінюється іншими почуттями. І тут немає якоїсь штучності
дати таку пораду універсальну, щоб людина там не мала ненависті. Тобто тут є питання, який є внутрішній світ людини, наскільки він є християнський, наскільки він є світлий і наскільки він, скажімо, перебуває в ласці Божій. Тому що це не людина має себе заставляти, це має бути природнє її почуття, коли людина знаходиться в стані освячуючої ласки, коли вона є з Богом. То, очевидно, Бог показує людині, як знищити цю ненависть, або як перетворити, трансформувати цю ненависть в щось інше, в щось набагато корисніше, тому що користь ненависті не є велика. Нашою ненавистю нічого не змінимо, лише що зруйнуємо свій внутрішній світ. Тобто людина, котра ненавидить, вона є більше немилосердна до себе самої, тому що вона руйнує свій внутрішній мир. А мир – це є найбільший здобуток людини, оскільки коли людина не є в мирі, то тоді, очевидно, вона не сприймає речі в їхній повноті, в їхній правді, як воно є. А, власне, мусимо пам'ятати, що Бог знаходиться не в силі, але в правді. Тож я дякую вам за розмову. Будемо любити один одного, нашу країну, яку нам вдасться захистити, якщо громадяни України не будуть байдужими. На все добре.